цьому році ми запускаємо в апробаційному пілотному режимі для людей з глибокими порушеннями зору можливість проходити тестування з використанням комп'ютерних засобів відтворення звуку. То відтворення тексту. Тобто буде можливість під час реєстрації на додаткову сесію особі з особливими освітніми потребами, вибираючи той чи інший предмет, можливо навіть комбінувати, який предмет вона буде складати рельєфно-крапковим шрифтом Брайля, а який предмет буде проходити і озвучувати її будуть за допомогою комп'ютерного засобу.